Всім привіт! Що нам продають у кольорових пакетиках? Це навіть вони стигнуть не розпочали, але вже видно, що не те. Вероніка, беру оці пакетики для асортименту на насіння, щоб продавати розсаду. Бо не все можна купити великими упаковками. Дивіться, Вероніка підписала оцей пакетик. Ця перчина, 4 штуки саджу, бо не багато мені треба, там 3 перчини. Ця перчина вниз росте, ця вгору, третій вниз, четвертий ще думає, якийсь він такий худенький, високий. І передже ж не однаковий, тут довгенький, тут кругленький, намальований ось який. А другої фірми Вероніка і перець інший, ну кожен має на увазі свою Вероніку, бачите, різна. Зараз подивимося цю. Знайшла ось Вероніка, насіння Черкащини попідписувала. Така. Тут приблизно поки що, він ще малий, але видно, що однаковий буде. Можливо, це така буде в мене Вероніка на той рік. Бачите, тут хоча б однаково ростуть. Униз. Посаджено іолонта. Я від таке широке міжряддя, потім сорт. І знову широке міжряддя і сорт висаджувала, щоб мені легше не заплутатися. Оце та іоланта. Підписано. Перець приблизно однаковий. Можливо, він і такий ультраранній. Ось перець солодкий іоланта. Ультраранній сорт. Нема ще ні одної перчинки ніде. Невідомо, коли буде. Ранній сорт. Може він так зав'яжеться і швидко виросте. Весь низенький, на вид однаковий, але не ранній. Брала отаку білозірку. Не схожа на білозірка, відразу біла. Але ще почекаємо. Колобок. Підписано. Росте, буду зараз пасинкувати. Нарешті він розпочав рости, але він не колобок. Можна і викидати його. Тепер то нехай росте. Отакий колобок продається в пакетиках. Тут, можливо, колобок. Маленьке щось. Айвенго. Найбільше я не довіряю цій фірмі. Айвенго. Дивлюсь. Невідомо ще. Оце, можливо, і Айвенго. Ібіца. Кущики однакові. Перець не однаковий. Цей росте вниз, цей вгору. Я от не знаю, чи буває таке, що один і той же сорт росте, той вниз, той вгору. Купила професійне насіння Луміна. Велика пачка, ще не всю висіяла, посадила, ось дивлюся. Оце не Луміна. Тому я саджаю, дивлюся і потім збираю один раз насіння. Небагато, бо воно швидко перепилюється. Отакий перець Луміна в професійних пачках. Подарунок Молдови. Думаю, що подарунок. Тут однаковий приблизно. Цей зеленіший, той такий. Я не знаю, в кого як, мені дуже важко знайти якісне насіння для продажів. Далі вже з моєї розсади, ось Леся. Та хоч однакові, це ж я вибирала з однакових перчинок, та й людям пропонувала таке. Ось оці Лесі підпасинкувала. Мені так навіть дужче подобається пасинкований, в нього вид. Вид гарніший. Ось непасинкований, і він неохайний виглядає. Так що не бійтеся знизу, підпасинкувати обов'язково. Це тільки користь для перцю. Перець на вулиці. Ну так погано росте в цьому році. Воно оце тільки тепло розпочалося. То обриваю і коронну квітку, і посинки. Листя залишаю. Поки що, бо його й так мало.
Оце невідомо, що за недорозуміння. Всіх однаково доглядала. А, його хтось і з'їв. Обриваю нижче розгалуження першого. Ось розгалуження. Перчик. Та хай буде. Де залишаю? Де видаляю? А пасинки скрізь видаляю. Їх не було. Ось прополювала, був такий перчик маленький, прийшла уже куча пасинків. І би оце цілий день ходить кругом тих перчинок та помідорів. Там пасинок, там листя. Хоски. Оце хоски. Стількись рослин, небагато я собі посадила. І оце хоски. І що йому не вистачає? Там, бува, запитують, що моєму перцю не вистачає. Хто його зна? Це і ось який. Уже он який перець. Той самий, з тим самим доглядом ось який. Взагалі маленький. Оток. Собака. Без нього нікуди. Покажись. Кусо. Пасинкую потихеньку помідори. Розповіла про перчик. Вгадайте, де другий? Он де. Ну що ти, він і так маленький, а ти на ньому. Злазь. Чому він не росте? Чому? Витримав навалу. Це називається пасинкування невчасно. Он, які великі вже. Я на тіль подивилася, вони маленькі. На інший перець. І сюди не прийшло. Попасинкувала перець. Ось бачите, такі пасинки аж, мабуть, великуваті. 5-7 сантиметрів пасинок видалять. Все рівно буде більше користі, ніж би вони отут кущем були. Коли висаджувала кабачки, 4 в мене було. Ото й останнє, ю сюди була посадила. Тут взагалі вже місця немає. Кінець червня, а ще 2 місяці їм рости. Ось стільки мурашок вилізло, це кажуть на дощ. Завжди, коли вилазе багато мурашок, розпочинаються дощі, нам і обіцяють. Метр між кабачками, оце їм гарно так. Рости. Помідори на грядці. Пасинкувала. Де усі пасинки, як має бути, видаляла аж до першої кісті. А де залишала, мені шкода було, так як і всім. І вже бачу, що густо. Приблизно 50 на 70 у мене висаджено. То це густо. Або треба дуже пасинкувати. Мені дали 3 пакетика насіння, сказали, це дуже врожайні помідори. Якщо вони виростуть, то можна самі отакі вирощувати. Дуже, дуже їх багато на кущі, це високорослі. Посадила, ось перцевидний рожевий перший. Підписала, все в мене підписано. Буває, лише собака десь украде оцей кілочок. А так все, я знаю дещо. Перший із них, ось який помідор, круглий. Другий помідор, якась сливка. Ось. Сливка, але це не перцевидний. Він ось який намальований. Третій. Теж ось який. Ну, якщо вони будуть рожеві, мабуть, будуть смачними. Оце 3 рожевих. Далі ростуть перцевидні червоні. Підписано. Можливо, навіть вони перцевидні. Але мені не подобається, що кущі малі. Написано, що рослина високоросла. Але він взагалі не високорослий і не збирається вгору рости. Такі компактні кущики. Але сливка. Тут перцевидний. Будемо думати, що він буде червоний. У помідорів... До мене сусід прийшов у гості. Бачите, такий... Провіряє. Да? Останній ряд я не пасинкувала. І оце кущ із останнього ряду. Дуже багато пасинків, так не можна залишати.
Це те, що я не пасинкувала. Немає користі з оцих пасинків. І з третього пакетика оранжевий перцевидний, підписано. Помідори, сливка, ну не перцевидна, хоча б сливка. Якщо буде оранжева, то буде дуже смачно. А другий кущ не сливка. Волове серце, аби оранжеве, то було б добре. Ось непасинкований кущ, одна китиця зав'язалася, вгору квітне, а то саме листя. Цей пасинкувала так само. Ці хоча б високорослі. Видно, що він високорослий. Можливо, буде один оранжевий перцевидний. Почекаю. Із оцих кольорових пакетиків можна дуже великий асортимент навибирати. Береш три, а буде найменше 5 уже, я бачу, різних сортів. Ненадійно це, але дуже ж багато людей їх купують, тому що їх продають. Росте чорний помідор, і він уже чорний. І розсада була така темна, не треба й підписувати. Високорослий, низ під пасинку вола я. Дуже багато вже, дивіться, із землі були пасинки видалила. 1, 2, 3 видалила, залишила. Ось цвіточна кість, можна було лише оцей залишити. Оце все треба видаляти. І, мабуть, я зараз таке й буду робити. Візьму сікатор, бо це не діло отаке джунглі завело. Думаю, хто не пасинкує, в них також отаке. Ось волове серце, яке я гарно підпасинкувала була. Показувала на відео його. Знизу були, ось раз, два, три. Залишила під цвіточною кістю ось один пасинок. Тут помідори вже зав'язалися. Китиця, ось зав'язалася, лежить. І ці в'яжуться. Їх не хочеться рахувати. Багато бачу. Наливаються. І наступний. Це з мого насіння волові серця. То тут усе волові серця. Останній я не пасинкувала. Треба його хоч штовхнути туди на грядку. Помідори. А оці нижні просто заважають. На них і є помідори. Тоді треба чи на 1,20 м висаджувати, якщо не пасинкувати. Ось непасинкований стоїть. Поки немає дощу, то все добре, стоїть. А так, то туди не заходить повітря. Бачите, там не можна зрозуміти, що всередині. Просто пасинки виходять. Цей пасинкувала із землі пасинки. Бачите, повидаляла біля листків. Біля кожного листка був пасинок. То далі он помідори. І ще вище китиці пасинки і залишилися. Це пізній сорт, він буде довго рости. Пасинкувала, нижнє листя залишала. Але зараз уже видаляю, бо воно там унизу і сонця не бачите листя. Готуюся до дощів. Було попасинковано, але тепер мені замало. Ще я буду. Три листки нижні. І пасинки. Це перцевидний рожевий. Зрозуміло, що він не перцевидний, якийсь пізній сорт. Для того, щоб подивитися, який, це мені достатньо одного стебла. Ось пасинок нижче китиці. Тягну його. Він лише квітне. А те, що вгору пішло, уже зав'язалося.
І так само ось квітне. От поло я поламала. На цю сторону так само квітне. То нехай те, що вгору мені росте, а внизу мені не потрібно. Усім таке буду робити. Не люблю я отакі джунглі. Наприклад, Ріо-Гранде. Пасинкувала знизу. Знову лізуть. Це не біда. Трішки ось пасинок я виламаю. Тепер видалю листки. Три. Потім не допасинкувала, залишила знизу, хотіла більше. Зараз кубло. Але якщо ви не поливаєте, не доглядаєте, то можна і не пасинкувати. Є й такі ось грядки. Так виглядають помідори без поливу. Їх можна і не пасинкувати. Що робить засуха? Помідор. Пасинок іде з землі, але то нічого. Він не заважає. Багато вільного місця. Я зараз буду доламувати пасинки, які за технологією і від початку треба було видалити. Якісь вони дуже жирні. І цей ось квітне. Але треба, щоб достигло воно. Я не обробляю, мені треба провітрювання. І хочу, мабуть, ще і оцей видалити. Залишилась китиця і один пасинок під китицею. І все те, що вгору. Все рівно це виходить великий кущик. Провітрювання є. Я перший раз пасинкувала, то не видаляла нижнє листя, тоді воно працювало на кущ. Зараз воно вже там внизу, не бачить сонця, то видалила. І кущі, на яких я правильно робила обрізку до першої цвіточної китиці, видаляла всі пасинки, тепер прибрала саме листя. А там, де залишила пасинок внизу, тепер видалила його. І так щороку, але все рівно бувають, коли я залишаю, бо мені шкода. Фунгіцидами я не обробляю помідори, тому що вони дуже шкідливі для людини. А веду боротьбу з хворобами, отак, щоб провітрювання гарне було. Треба прив'язувати. Я не прив'язую, бо не люблю відв'язувати помідори. У мене вони лежать на землі. Такий у мене догляд. Але дивлюся, щоб не було отаких великих скупчин листя, пасинків, щоб повітря гуляло. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Раніше я не пасинкувала помідори, а зараз всі пасинкують, і я навчилася, і мені так більше подобається. Он стільки помідорів на пасинкованих кущах.